24 лютого 2022 року Росія атакувала Україну по всій території спільного кордону. Тоді ж указом президента було створено військові адміністрації. Сьогодні поговоримо із начальником Уманської районної військової адміністрації Ігорем Миклащуком. Ігоре Миколайовичу, згадайте, будь ласка, свій ранок 24 лютого. Які були ваші перші думки і після них вже дії? Будучи за професією політологом і добре знаючи історію, я прекрасно розумів, що основне перші дні військового конфлікту – це не допускати паніки, повинна бути керованість процесами. Це якщо подивитися там навіть на Другу світову війну, коли там перші дні були паніки і так далі. Тому я чудово розумів, що потрібно якнайшвидше їхати на роботу, де я вже був за 15 хвилин, влада походить від слова «лад», тобто потрібно зберегти і забезпечити порядок. І мене дуже обрадувало те, що це розуміли на той час керівники всіх силових органів, які є в нашому районі, а також директори, керівники об'єктів критичної інфраструктури. І ми вже в той же день, в першу годину повномасштабного вторгнення, близько 6 ранку, ми у Уманській районній державній адміністрації ще на той час розпочали нараду, на якій обговорили, які першочергові заходи нам потрібно здійснювати. В той час якраз біля міста Умані рвалися військові склади, і ми знали, що потрібно допомагати найменш соціально захищеним. Тому ми свою увагу зосередили на евакуації притулків, які у нас в Умані є. У нас є два таких будинки. Зідзвонився з головою сусідньої райдержадміністрації, саме з Винегородської, тому що вони знаходяться далі від зони ураження. І в перший день повномасштабного вторгнення ми евакуювали до них більше 100 діток, які є у наших притулках. У найближчі дні через Уманський район почали масово виїжджати люди, які втікали від горя війни з областей, які були безпосередньо в зоні конфлікту, з Київської, з Харківської, з Одеської областей, зі сходу України тощо. І ми зосередили всю свою увагу на тому, щоб допомагати цим людям. Хто допомагав перевозити дітей і людей? Де ви шукали транспорт? Тут в нагоді дуже стали сучасні засоби комунікації, а саме соціальні месенджери. Перший день мною було створено у WhatsApp-групу, куди додали підприємців, додали соціально активних людей, волонтерів, і ця група функціонує до цих пір. На той час ентузіазм був настільки високим, що якщо, наприклад, з'являвся запит, то ми в адміністрації його опрацьовували, скидали у групу, що необхідно, припустимо, там десь людей розмістити на ночівлю, чи потрібно людей заправити, то на один запит в перші місяці повномасштабного вторгнення було відразу десяток відповідей з пропозицією допомоги. Люди надавали надзвичайно велику допомогу. Тобто це були добровольці, вірно? Так, все трималося. Тому це якраз те, що нас відрізняє від росіян, що українці вміють самоорганізовуватися. І ми вже не раз демонстрували під час помаранчевої революції, під час революції гідності, власне, наша якраз і конкурентна перемога, і те, що ми в цій війні перемагаємо і обов'язково переможемо, це якраз самоорганізація українців і бажання допомагати один одному. А скажіть, будь ласка, вам страшно було йти на роботу 24-го зранку? Ні, зовсім не було страшно, тому що поруч були люди, однодумці. В принципі, я ніколи не боюся того, що ти не можеш змінити. Боятися треба там десь не допрацювати, десь свідомо зробити якусь помилку. А якщо є обов'язок, то його потрібно виконувати. А були ті люди, які не прийшли на роботу тоді зранку? Ні, тоді що в Уманській районній державній адміністрації, що в Уманській міській раді, то всі керівники відділів були на роботі. Звичайно, що були жінки, які там мають малих діток, тощо, то ми надали їм дозвіл у той день не приходити на роботу. Ну, в Уманській районній державній адміністрації практично всі співробітники залишилися на своїх місцях. Навіть була ситуація у нас, що коли ми евакуювали від заправки ВОК, яка знаходиться на перехресті біля Одеської і Черкаської траси, то я поїхав туди зі співробітницею евакуювати діток. Її мама була недалеко від зони розльоту снарядів, людина не покинула, вона
виконувала свій обов'язок, тому нам довелося ще по телефону шукати іншу людину, яка евакуює її матір. А скажіть, будь ласка, в той же день були великі затори, і Умань приймала дуже багато біженців із сусідньої Київської області, де були вже активні бойові дії. Яким чином справлялися із такою великою кількістю людей в нашому невеличкому містечку? Це було правильно. Ми самі закликали, щоб люди евакуйовувалися з міста, тому що ситуація тоді у перші дні війни вона була непрогнозованою, і відповідно велике скупчення людей – це є і великі ризики. Тому, відповідно, певна кількість людей з міста Умані виїхала в безпечніші регіони. А коли почали сюди приїжджати люди з інших регіонів, ну, були різні історії. Я сам бачу там матерів, які вперше сідали за кермо, бо їм треба було вивезти діток з Харківської області. Хочу подякувати тим підприємцям, в яких у місті Умань є заклади харчування, колективам, педагогічним колективам, комунальних організацій, за те, що ми, наприклад, організовували наші співробітники з управління праці, також з Умацької міської ради. То в нас були чергування, і люди в цілодобовому режимі приходили, готували їсти. Разом з ДСНС на Вінницькій трасі розгорнули 2 пункти обігріву. І в перші місяці повномасштабного вторгнення ми фіксували, скільки людей зупинялося, щоб зігрітися, перекусити. То були такі дні, що від 2 до 3 тисяч чоловік. А так менше до 1 тисячі не зупинялися. І це такі темпи були з початку березня і до кінця квітня. Особисто очікували, що може початися війна? Звичайно, що Росія – наш історичний ворог, і це було зрозуміло, що вони будуть чинити на Україну тиск, що вони хочуть нас поневолити, вони робитимуть для цього все можливе. Але мало хто думав, що вони повномасштабно ломануться, так як це було під час Другої світової війни. Я чомусь думав, що буде посилення більше гібридної війни, що вони десь пробуватимуть наступати зі сторони квазі-республік. Ну, те, що вони підуть на столицю ордою, це важко було уявити. Було ймовірно. 24 лютого ви вже прокинулися із новими повноваженнями, тому що почалося і на вас відповідальність, як на голову саме військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, які додаткові повноваження ви отримали під час уже активної війни? Перший день повномасштабного вторгнення указом президента районні державні адміністрації, так само і обласні державні адміністрації, були переформатовані в військові адміністрації. Передусім це дало повноваження, що стосується в сфері координації військових формувань. Звичайно, що є структура Збройних сил України, але для того, щоб надійно і впевнено воювала армія, повинен бути міцний тил. Тому в адміністрації передусім таке основне повноваження під час війни – це наша кисна координація і взаємодія зі Збройними силами України. Також це дало більше повноважень в координації з органами місцевого самоврядування. Наприклад, є там цілий ряд заходів, які органи місцевого самоврядування можуть здійснювати тільки після погодження з районною військовою адміністрацією. І це посилює нашу взаємодію і дає можливість спільно вирішувати непрості завдання, які зараз з'являються. І взагалі хочу сказати, що основне питання успіху і реалізації всіх тих викликів, які зараз перед нами стоять, це взаємодія. Потрібно працювати в співпраці, що стосується обміну інформацією, так і всіх інших питань, які зараз нам потрібно вирішувати. Ну, з вами зараз координується поліція, ДСНС, міська влада, правильно я розумію? Ну, так. Стосовно всіх дій, як і стратегічних. Перший день війни ми створили оперативний штаб. Це добре, що у мене був досвід такої діяльності раніше. В оперативному штабі були представники від всіх силових органів, від органів місцевого самоврядування, від критичної інфраструктури. При оперативному штабі
працював кол-центр, він, до речі, до цих пір працює, і оперативний штаб до цих пір є. Ми всі зібралися в одному місці, ми вивели всі відеокамери, які є в районі, на один монітор, приймали заявки, звернення людей, яким чином ми знали, що потрібно допомагати, коли там їхали люди, які втікали від війни, чи, наприклад, тоді було дуже багато звернень, що квадрокоптери літають тощо, і на це все потрібно було реагувати. Це якраз завдяки співпраці в цьому оперативному штабі. На той час ми вже активно запустили територіальну оборону, яку почали ще створювати до війни. І десь до кінця літа минулого року оперативний штаб щоденно проводились наради. А зараз нарада оперативного штабу проводиться раз у тиждень і за потребою. До війни, як сказали, вже активно долучилися до створення територіальної оборони. І чи не ви були із одним із основоположників створення такого загону? Ні, ну з основоположником завдячуємо президенту України Володимиру Зеленському, який ще всередині 21-го року ініціював і підписав закон про систему національного спротиву. Система територіальної оборони, вона є надзвичайно дієвою, адже вона прив'язана безпосередньо до території, де люди проживають. Ну і як відомо, війну народну можна там наступати на державу, але ніколи ще нікому не вдалося поневолити народ. І ми вже почали територіальну оборону створювати ще наприкінці 2021 року. Нам в цьому плані дуже пощастило, бо в нас ефективний керівник, командир територіальної оборони Руслан Загребельний, і наша тероборона, наш батальйон вже більше 9 місяців в районі бойових дій. І ми здійснили, не можу говорити на камеру, ми здійснили ряд заходів ще наприкінці 2021 року. Ми організовували підприємців, також керівників органів місцевого самоврядування, бо це потребувало фінансових та матеріальних ресурсів. І коли на перший та другий день повномасштабного вторгнення тероборона теж є, там не буду говорити, певна кількість людей, то бажаючих вступити у територіальну оборону було в кілька разів більше. І на це дало можливість, що у нас вже була відповідна база, в оперативному порядку буквально за 1-2 дня створити якраз наш батальйон територіальної оборони. Ми читали у відкритих ресурсах, що ви активно займалися укомплектуванням нашої уманської тероборони і частково фінансуванням. Як я вже говорив, що влада походить від слова «лад», тому ми взяли на себе координуючу функцію, а саме координуючу функцію підприємців Уманського району. Є потреба, під ту потребу необхідно певні там фінансові та матеріальні ресурси, зверталися до наших підприємців, до органів місцевого самоврядування і забезпечували всім необхідним. Докладали максимум зусиль для того, щоб наші хлопці мали все найнеобхідніше. Держава дуже багато робить для того, щоб наші Збройні Сили мали все необхідне, що стосується виплати заробітної плати, матеріально-технічного забезпечення, але є такі речі, які не можна зробити надзвичайно швидко, що стосується засобів зв'язку, що стосується тих самих дронів і цілого ряду інших питань. Також ми тут на місцевому рівні організували місце постійної дислокації територіальної оборони, де вони могли б нести службу. Їздив кілька разів до них безпосередньо в район бойових дій. Такі поїздки були потрібні для того, щоб зрозуміти потребу. Тому що одна справа, якщо ти там зіслів, а коли ти приїжджаєш, то ти бачиш, що ситуація виглядає дещо по-іншому. Не від керівництва, а від безпосередньо учасників, да? Можна так, побачити. Я взагалі прихильний до того, що, зважаючи, що зараз Уманщина вирішує які виклики не тільки, які є в нашому регіоні, а й допомагає і нашій теробороні, і іншим регіонам. Це потрібно самим їхати на місце, безпосередньо бачити там ситуацію. Так, кілька разів вже їздив на Херсонщину, де
До речі, за Уманським районом зараз закріплене деокуповане село Іванівка Високопільської громади, що на Херсонщині, яке 7 місяців було під окупацією. І ми зараз також організовуємо наших підприємців, щоб сприяти відновленню цього села. Так, про Херсонщину я хотів поговорити з вами. Так. Так як триває війна, наш район також потребує якоїсь допомоги певної. Але ми ще взялися допомагати селу на Херсонщині, постраждалому населеному пункту. Яким чином ми йому можемо допомогти? Чи це буде відбудова, чи це будуть робочі руки, чи будуть фінанси, чи будуть якісь там матеріальні ресурси? Ну, війна – це є виклик, який вже змінив наше життя, і вороги ставлять за ціль, щоб зламати нас, щоб ми не могли стояти при вирішенні тих всіх проблем соціально-економічного характеру. Наприклад, коли в Умані були ракетні удари, які завдали горя людям, також значних матеріальних втрат, то нам допомагали інші регіони з усієї України, які ще менше потерпіли, ніж ми. Також надходила допомога за кордоном. Але у нас на даний час ситуація набагато краща, ніж в тих регіонах, які були безпосередньо під окупацією, які поруч біля зони військового конфлікту. Тому так виходить, що нам допомагають за кордоном, нам допомагають західні регіони, так, а ми своєю допомогою ділимося з деокупованими регіонами. Як відбувалося те, що ми взяли саме над цим населеним пунктом шефство? Це був якийсь розподіл, чи це добровільно було шефство? Ну, там були дуже кровопролитні бої. Село 7 місяців було в окупації. Раніше до повномасштабного вторгнення в селі проживало біля 700 чоловік, а зараз проживає біля 400 чоловік. І коли вже минулого року село було деокуповане, то ми від Черкаської області, від району, ми на той час їм возили першочергову гуманітарну допомогу, яку вони потребували, продукти харчування, воду, засоби гігієни тощо. А зараз вже підійшли до того питання, що люди туди повертаються, відповідно, зима буде близько, бо вже середина літа, а там, якщо проїхатися по селу, я на Фейсбуці викладав картинки, там переважна більшість будинків, де стоять якісь кіни, немає даху, немає дверей, вікон. Тобто будинок відновити можна, і радує те, що люди повертаються додому. І для того, щоб вони там могли жити, щоб село відродилося, маємо надати допомогу. Ну, воно само так визначилося. Наприклад, від Черкаської області, там один район сказав, я те село беру, інший сказав, я те село беру. І так ми закріпилися. І взагалі під час війни з'явилося надзвичайно багато друзів, знайомих з різних сфер, з різних регіонів. Незабаром новий навчальний рік, і однією із умов запуску навчального процесу є наявність укриттів у навчальних закладів. Як у нас із цим справа? Теперішньому поколінню школярів вони потерпають ще з 2020 року, коли почався коронавірус, і влада зараз докладає максимум зусиль для того, щоб діти повернулися до звичного формату навчання, саме очного, тому що це найкращий формат, і робиться все для того, щоб діти могли ходити навчатися в школу. Але освіта повинна бути безпечною. Це на постійному контролі. Минулого року ми комісійно обстежили укриття в усіх наших закладах. У Уманському районі 129 закладів загальної середньої освіти і 129 закладів дошкільної освіти. Тобто однакова кількість, то на даний час 89% закладів загальної середньої освіти з укриттями. Минулого року цей відсоток був удвічі менший. Це те, що вже вдалося зробити під час повномасштабного вторгнення, і зараз в закладах освіти, в тих, де ще немає, проводяться роботи з будівництва, з ремонту. Зараз на рівні держави виділено 1,5 мільярда гривень на будівництво укриттів в закладах загальної середньої освіти. В тому числі кілька таких укриттів будуть збудовані і в нашому районі. Зараз вже там відбуваються всі необхідні тендерні закупівлі, також проводяться роботи. З 1 вересня
переважна більшість, максимальна більшість закладів освіти повинна вчитися в очному режимі. Наскільки ми готові до можливих блекаутів на наступний сезон, на наступну зиму? Ми вистояли попередню зиму. Попередня зима була досить непростою, так як ворог наносив удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, також не називаючи цифр, ну, від тої номінальної потужності, яку споживає наш регіон, то в рази менше було. І в той же час Уманщина одна з перших зазнала блекауту, то в нашому найбільшому районному центрі в місті Умані у нас була вода, у нас було водовідведення, так, були певні незручності з відсутністю електроенергії, і в нас працювала промисловість. Це все відбувалося в ручному режимі за рахунок тієї ж взаємодії, співпраці в адміністрації. Збирав підприємців на пальцях пояснював, скільки ми отримуємо електроенергії, що потрібно для того, щоб ми могли забезпечувати ту потужність електроенергії. Бо там є така специфіка, якщо, наприклад, хтось буде брати дуже багато, коли дефіцит в енергомережі, то тоді енергомережа ляже. І в нас ті підприємства, які у нас на Умачині працюють, то вони зменшили, наприклад, якщо там споживання раніше було 2-3 мегавати, то максимально, що вони мали споживати, це 100 кВт. Для цього підприємства переходили навіть тут у нас, там, де знаходиться Умань, пиво, вітамінний завод, лікеро-горічаний, то вони перейшли на роботу в нічну зміну, і вони споживали в рази менше, не більше 100 кВт. Тобто за рахунок енергоефективності і за рахунок додаткових електрогенераторів? На той час за рахунок економії, і минулого року почали ефективно залучати генератори на наші об'єкти критичної інфраструктури. Ну, на той час був надзвичайно великий попит, дефіцит генераторів. Тут хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, Червоному Хресту. Також хочу, є такий на Маньківщині сільгоспвиробник Кейс, який з Нідерландів возив генератори. Також фонд «Збережи Україну», Всеукраїнська аграрна рада. І це дало нам можливість вистояти минулу зиму. Ну, зараз генераторів вже в рази більше, і нам ця зима не страшна. Звичайно, що можуть бути сюрпризи, бо ворог буде далі бити по енергетичній інфраструктурі. Але я хочу сказати, що тільки Червоний Хрест протягом останнього місяця у наш район завіз 3 генератора по 125 кВт, які надійшли. Також завіз один генератор на 600 кВт і багато інших генераторів там меншою потужністю по 50 кВт. Знаємо, що ви проходили навчання на випадок надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Скажіть, будь ласка, чи готові наші укриття протирадіаційні? І що б ви порадили жителям приватного сектору? Чи ховатися в укриття бігти, чи закриватися в себе в будинку, чи виїжджати на випадок, не дай Боже, якогось теракту на ЗАЕС? Окрім головного винуватця війни країни-терориста Російської Федерації, найбільшим наступним ворогом це є паніка. Тому дуже важливо зберігати спокій. Від початку повномасштабного вторгнення ми вже пройшли дуже багато викликів. І я хочу запевнити, що все буде гаразд. Щоб там ворог не зробив, ми обов'язково вистоїмо. Органи державної влади, критичні інфраструктури пройшли необхідні навчання. У нас є алгоритм, як діяти у випадку надзвичайної ситуації. Визначені відповідальні, визначені заходи, що за чим потрібно робити. І ще хочу закликати також людей побільше дослухатися до офіційної інформації. Це є надзвичайно важливо. Я, наприклад, дивлюся навіть там телеграм-канали, коли з'являється якийсь експерт з сумнівною репутацією, в нього там сотні тисяч підписки, і заходиш, наприклад, в Телеграм на офіційний орган державної влади, а там 10-20 тисяч підписників. Ну, це якраз наша конкурентна перевага українців, на відміну від росіян, бо там влада їх зараз жене на забій, а наша в нас це самоорганізація. Але з іншої сторони це трошки і не завжди дає можливість донести інформацію. Так, тому ще раз хочу звернутися, довіряти офіційним органам державної влади. А скажіть, будь ласка, у вас є інформація, скільки об'єктів постраждало від повномасштабної фази війни на Уманщині? І чи всі об'єкти вже відновлено?
кожен об'єкт, який зазнав пошкоджень, ми комісійно актуємо, ми реєструємо в базу пошкоджень. Є об'єкти стратегічного характеру, коли після нашої перемоги Росія буде нам виплачувати репарації, виплати, то за рахунок цих коштів ці об'єкти будуть відновлюватися, але в той же час об'єкти є соціального характеру, наприклад, Поланський ліцей потерпів перший день війни, то зараз вже розроблена проєктно-кошторисна документація із державного бюджету, виділені кошти на його відновлення. Також допомагають міжнародні партнери, ЮНІСЕФ. Зараз в Городецькому також ліцей зазнав пошкоджень. Багато чого робиться коштом місцевих бюджетів, обласного бюджету. Ну і наше горе – це будинок на захисників України 25 внаслідок ракетної атаки 28 квітня, коли загинули люди. Там на нашому щоденному постійному контролі максимально робимо все можливе для того, щоб відновити цей будинок. На даний час зроблена експертиза щодо можливості технічного відновлення цього будинку, укладений договір на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Людям надана матеріальна допомога, люди розселені. Люди часто задають питання, чому так довго. Я хочу сказати, що я розумію їхні гори, ну, це є певні процедури. Наприклад, коли відбувалося обстеження даного будинку, то воно все здійснювалося в лабораторіях. Там є цілий перелік процесів, які необхідно було здійснити. Також зараз, щоб відновити, це необхідно зробити якісну проєктно-кошторисну документацію. Повинна відбудовувати організація, яка має досвід. А якість вона завжди потребує часу. А є зараз в Україні вже організації, які відбудовують отакі от будинки із таким типом пошкоджень? Один під'їзд майже немає, а три відносно в нормальному стані. Є вже відбудовані будинки в Київській області. Також хочу подякувати Міжнародному благодійному фонду «Джем». Зараз станом на 12 липня вже встановлено 1326 вікон. Практично в навколишніх будинках всі вікна, це вікон, дверей, всі вікна та двері, які були пошкоджені, вже відновлені. Ми спостерігаємо, що з кінця лютого минулого року ви активно налагоджували зв'язки із волонтерськими організаціями. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із співпрацею з ними зараз і чи вдається залучати інвестиційні проекти для волонтерів? Більшість того, що якраз нам вдавалося робити, це за рахунок співпраці з волонтерськими організаціями. У співпраці з волонтерськими організаціями ми забезпечили транспортом нашу територіальну допомогу, ряд інших військових формувань. Також з волонтерськими організаціями ми забезпечували наші об'єкти соціальної інфраструктури генераторами. Співпрацюємо з ними і зараз, і будемо співпрацювати і надалі. Якщо спочатку волонтерство було таким масовим явищем, то на даний час є вже там офіційні інституції, які мають досвід, які мають авторитет, хорошу взаємодію з іноземними партнерами, то ми на даний час співпрацюємо з кількома такими волонтерськими організаціями. А казали, що одним із пріоритетів розвитку, післявоєнного розвитку країни є вклад в освіту і в навчання підростаючого покоління. Скажіть, будь ласка, нещодавно закінчився навчальний процес. Ви володієте інформацією, скільки 200-бальників в нашому районі? І чи є вони взагалі? Дуже хороші результати цього року показали наші випускники. Найвищий бал у нас з 12 громад набрало 14 дітей, з яких це 4 міських і одна дитина з селищної Буцької територіальної громади. Це є надзвичайно високий показник. І взагалі наші діти, вони зараз як ніхто переживають всі ці виклики. Я впевнений, що у них буде
надзвичайно висока мотивація здобути фахову освіту. Вони хочуть залишатися і надалі жити і розвивати рідну країну. Яким ви бачите вектор розвитку Уманського району після війни? Будемо сподіватися, що війна незабаром скінчиться і нам потрібно буде розвиватися вже в мирній країні. І на що потрібно в першу чергу звернути увагу Уманському району, щоб почати розвиватися максимально швидко? Для того, щоб Збройні Сили могли воювати ефективно, адже наш ворог Росія, навіть після нашої перемоги, він нікуди не зникне, все рівно нам буде потрібно мати потужну армію. Дуже важливо, щоб працювала економіка, щоб надійно працював тил. Зараз ми докладаємо максимум зусиль для підтримки наших підприємців, для самореалізації Уманського району. Зокрема, у цьому році Уманської районної військової адміністрації було проведено конкурс. Зараз там якраз відбувається голосування в інтернеті щодо брендування Уманського району. І там один із учасників подав бренд «Уманщина, перехрестя шляхів та вражень». Географічно Уманщина знаходиться в центрі України, і ми це вже побачили як в перші дні повномасштабного вторгнення, коли ми з вами спілкувалися, скільки людей приїхало через Уманщину. Так само ми це бачимо і зараз. Наше завдання з вами – це повернути тих людей, які виїхали з Уманського району, залучати сюди інвесторів, щоб розвивати економіку Уманського району. Які ви бачите от найбільш сприятливі? Туризм може бути сільське господарство, чи бізнес, чи важка промисловість? Передусім хочу відмітити, що всі ті підприємства, які працювали до повномасштабного вторгнення, вони працюють і зараз. Уманщина є аграрним районом. Наші сільгоспвиробники, незважаючи на які всі виклики, це і проблеми з реалізацією зерна, і значне здорожчання палива, засобів захисту рослин і так далі. Вони цього року вони гарно посіялися. Зараз трохи пішла негода, яка їм також завдала збитків, але вони дивляться з впевненістю в майбутнє. У нас навіть зараз під час війни дехто з підприємців створює нові напрями бізнесу. Майбутнє Уманського району – це передусім за розвитком переробних підприємств. Ну і також потрібно розвивати більше підприємств з доданою вартістю, які будуть мати науково-ємний потенціал в своїй структурі. А переселенці, які тимчасово в нас проживають, створюють свої якісь бізнеси в цих сферах? Зараз в районі проживає біля 25 тисяч внутрішньо переміщених переселенців. Так, я сам знаю кількох підприємців, які виїхали зі своїх регіонів і тут створили бізнес, і вони вже думають залишатися. Так, вони вже тут сподіваються залишатися на постійно. Дай Боже, нам всі питання закінчені. Дякую вам.